Нині сільрада має такий вигляд. На флагштоці – не за розмірами, але є прапор України. Тут паспортний був відділ наш. Тут трошки книжок врятували, але в основному отак от воно все тут підзавало. Тут шафа стоїть, а там воно всі підзавалами. Якщо дощ піде, навіть не знаю, що і зробити. У будівлю сільради снаряд влучив вночі. За кілька годин до того двох охоронців сільська староста відпустила ночувати додому. Як чисто відпустила, кажу, хлопці, кажу, ідіть сьогодні додому, тому що, кажу, не дай Бог. І вони утром приходять, кажуть, спасибо, що ви нас відпустили. Тепер приміщення сільради непридатне для роботи. Зруйновано кабінет старости, архів, приміщення із обладнанням інтернету на все село тощо. Щодня прильоти, щодня розвалені, зруйновані будинки. Залишається дуже мало народу в селі, але намагаємося всі гуртом тримати оборону, тому що ми – Україна. Лимани, Галицинівська громада – це Україна. В Лиманах залишились переважно літні люди. Надія Трохимів на півстоліття працювала у місцевій школі. Тепер вона єдина, хто залишається у вчительському будинку. Займається господарством, так говорить, бореться зі страхом. Цю ніч добре давали, і так близько, що я не знаю, мабуть, десь там у балки, бо жесть торохтіла ще й вранці до пів дев'ятої. Коли вже так лячно, що я вже не можу, то тоді я на ніч іду пізненько в підвал, у бубежище, там таке воно примітивне, але все одно біжище, щоб перебути до ранку, бо нас вже побило. Артобстріли понівечили тут низку житлових будинків та дворів. Машина була в гаражі, тут все вивернуло. І він якраз і пролетіло. Все упало теж. Прямо на диван, де він повинен був спати. Він в це час уїхав просто в город. Остався жив. Кількість пошкоджених домоволодінь поки не підраховували. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.